Родина Кметюків із Дунаєвець справила новосілля. Вони переїхали у новий двоповерховий житловий будинок, зведений за гроші благодійників. Досвідчені батьки за 15 попередніх років виховали 26 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Нині ж під родинним дахом залишаються 10 дітлахів. Почну з меншої. Менша в нас донечка Аня, 6 років, вона збирається в школу. Потім йде Антончик, він навчається в 2 класі. В 3 класі у нас навчається Елемирчик і Віталік, в 4 класі у нас навчається Іван і Данилко, в 6 класі Сніжанка, Катруся закінчила училище, Тонечка закінчила 11 клас, і з нами проживає Славко, але він вже дорослий. Так як у нас не було випускникам де жити, він проживав разом з нами. Зараз наш будинок, в якому ми проживали раніше, там будуть жити наші випускники, які раніше вийшли з нашого будинку, тому що на даний час вони знімають квартири, проплачуються, для них складно. І таким чином ми хочемо дати їм більше можливості якось війти в самостійне життя, щоб вони могли таке тимчасове, можливо, житло, як гуртожиток, а в дальнішому, можливо, будуть якісь інші зміни. Житло для сиріт збудували за гроші німецького благодійного фонду із назвою «Міст в життя». Іноземних меценатів малеча зустріла урочистим концертом. Боже чудесний, Боже небесний, земля хайбуде твоя. Ми задали себе таким вопросом. Да, дітям сиротам нужно покушать, хорошо поспать, одеться, уютно жить. Но самое главное, что не хватает этим детям, это родители. Увидев, что есть и в вашей стране родители, которые готовы принять сирот в свою семью, взяли уже одного, двоих, троих, четверых, хотят взять больше, но им не дают по одной простой причине, потому что не хватает жилой площади. И вот здесь фонд видит свою миссию, свою задачу создать жилую площадь, чтобы у этих родителей появилась возможность взять до 12 детей в свою семью, чтобы воспитывать их. У Дунаєвецькому районі на сьогодні проживають 137 обездолених дітей. Цим дітлахам держава надала 2 статуси. Діти-сироти – це діти, в яких померли батьки. Але крім дітей-сиріт, є в дітей такий статус, які також потребують допомоги батьківської ласки – це діти, позбавлені батьківського піклування, в яких батьки позбавлені батьківських прав, батьки визнані безвісти відсутніми, батьки, які не займалися вихованням діточок. Тому на сьогоднішній день є 2 статуси в дітей. Є діти, в яких померли батьки, які є дітьми-сиротами, та є діти, в яких батьки належним чином не виконували батьківські обов'язки, це батьки, позбавлені батьківського піклування. Умови проживання у новому будинку якнайкращі для родини з багатьма дітьми, каже господиня. Радіють гарному житлу і його маленькі мешканці. Будинок розрахований для 2 батьків. Тут внизу є спальня окремо і навіть ванна-туалет окремо для батьків. А наверху є 6 спалень, по 2 дитини в кімнаті. І є 3 кімнати для ігор, для приготування уроків. То дуже гарні умови. Я думаю, що діти будуть дуже задоволені, а ми наберемо більше, ніж вони. Дуже гарні умови. Ну, потрібно 12 дітей. В нас на даний час неповнолітніх є 9 дітей. Думаю, якщо буде по закону, тому що є закон такий, що має в сім'ї проживати не більше 10 дітей. Але якщо буде якісь виключення, то ми можемо ще 3 дітей добрати. Ми переїхали в новий будинок. Там дуже круто, весело. Купили нам все новеньке. Холодильники є 2, гарні ліжка, подарки, класні дивани, там нові обої, там ігрушки багато. Ми приїхали на нову хату, там красиво. Ініціатором поліпшення житлових умов для Дунаєвецької прийомної сім'ї Кметюків виступила тамтешня церква євангельських християн-баптистів Віфлеєм. Землю під нове житло і сам будинок німецька християнська місія передала у власність саме цієї релігійної організації. Відкриття ще одного будинку сімейного типу для сиріт – це скорочення сиріт. І хай Господь благословить фонд «Міст життя»,
щоб вони продовжили працювати на теренах нашої України, щоб в Україні взагалі питання сирітства було знято. Хай Бог благословить їх у цьому, благословить усіх батьків, які вже прийняли цей непростий вантаж на свої плечі, і хай Господь допоможе вам довготерпіння дарувати дітям. Вони, я ще раз хотів би сказати, що з одного боку це чужі діти, а з іншого боку стали вашими. І хай тепло ваших сердець, тепло Божої святої правди іде до них. Німецькі благодійники обіцяють і надалі допомагати всім, хто прагне подарувати дітям кращу долю. Цей будинок у Дунаївцях вже 18-й в Україні. Меценати запевняють, будуть зводити ще. Работаємо в 8 странах. В этом году, даст Бог, будут открыться еще 7, которые сейчас в стадии строительства. И сейчас мы практически ищем уже участки, родителей, церкви, которые имеют это видение, чтобы 8-10 домов на Украине и в следующем году еще построить. На территории вашей области это сейчас второй дом, и рассматривается еще возможность, возможно, 2, которые сейчас в планах. А так практически идея такая: по 3 дома в каждой области, обойти всю Украину, вернуться опять в вашу область, посмотреть, что все работает, и начать сначала. Хотя есть уже и области, и у вас на Украине, допустим, в Днепропетровской области, там уже 5 домов, и они уже просят, давайте строить еще. Дома уже полные, родители готовы еще взять, жилой площади не хватает, зовут строить еще. Теперішні умови для усиновлення чи опіки над дітьми-сиротами і позбавленими батьківського піклування мати-вихователька Любов Олександрівна вважає як найкращими. Згадує, що сама почала мріяти про таку родину ще у 16 років. Проте на шляху до мрії довелося пережити скруту та подолати чимало інших проблем. 32 роки ця мрія здійснилась, тому що були певні переживання. Ми одружувалися в 88-му році, якраз була перестройка, діти пішли. Через рік, через два у нас так і були матеріальні складнощі. І не було для реалізації цих мрій. Але потім ми зайнялися підприємництвом і з'явилися кошти для забезпечення наших власних дітей. І ми вже могли відвідувати дитячі інтернати, дитячі будинки з гостинцями для дітей-сиріт. Я туди керувала дитячим хором, і ми так і програмку готували, і подарунки. І ми познайомилися ближче з цими дітками. Одного разу дівчинка попросилася на канікули. І оце почалося. Вона спочатку, потім її подруга, потім її братик. І так було, що ми років 4-5 брали дітей просто на канікули. Вони в нас проживали, але було дуже боляче їх знову відправляти в інтернат. Тоді я почула про таку можливість, що можна створити дитячий будинок сімейного типу. У 2000 році ми подали заяву. І, правда, прийшлося рік чекати, поки наша заява могла бути задовільна, бо раніше були дитячі будинки на місцевому фінансуванні. Це було складно. Але створився дитячий будинок, і ми поповнювали дітки. Спочатку, коли ще не був створений дитячий будинок, ми чомусь втратили надію, бо це рік, то ми всиновили 2 діток. У нас є ще всиновлених 2 діток. Але потім вже пішло все найкраще. Складно було в ті роки, тому що фінансування було дуже мізерне і були такі матеріальні складнощі. Але зараз дуже прекрасні умови для того, щоб брати дітей.